депутати висловлювали претензії до вас, як колишнього керівника, з приводу того, що ви запевняли і депутатів, і польську сторону, що на 95% об'єкт готовий до введення. А насправді там дуже багато роботи. Як це може пояснити? Ну, дуже просто. Тут і не треба нічого об'ясняти. Справа в тому, що є будівельна частина і є технологічна частина. Будівельна частина – це основний корпус і господарський корпус. Вони дійсно на 90-95% готові. Там ще йшли роботи. Справа в тому, що ми до робіт приступили 8 жовтня. Станом на 8 жовтня у нас було виконання робіт десь орієнтовно, зараз не помню, десь 69-70% основних робіт будівельних, я говорю за будівельні роботи, було виконано. От. З 8 жовтня ми приступили до завершаючої стадії. От. Ми провели тендер, оприділили переможця і з 8 жовтня відновилися будівельні роботи вже по новому кошторису. До нового року мав цей об'єкт бути зданий в експлуатацію. Ми взяли хороший темп, був розроблений графік, люди працювали в дві зміни. Ми йшли чітко по графіку. На 15 грудня у нас середньосуточний темп освоєння коштів був 100-120 тисяч в сутки. Це дуже високий був темп освоєння коштів. Справа в тому, що госкорпус побудований, покладена плитка, в варочному залі немає варочних котлів, прачечний немає прачечних машин і центрифуг, і в котельні немає котлів. Оце технологічне обладнання, яке закуповується по ціновим пропозиціям на протязі, там дуже короткий термін, ми ще встигали, за тиждень закуповується і за 2-3 дні монтується. Але в нас не було коштів на це. І ми писали, починаючи ще півтора року тому назад, коли тільки ми отримали відкориговане ПКД, ми писали, що ми не влазимо в наші наявні кошти грантові з тим технологічним обладнанням. І просили районну владу, просили обласну раду. Я сам особисто зустрічався з міністром охорони здоров'я. Зустрічався з Богомолець, з Комітетом по охороні здоров'я Верховної Ради. Вони сказали, що підтримку дадуть. І коли була зустріч в мене 8 жовтня з губернатором, це вже третя зустріч була по поводу того, що дофінансування проєктів, Геннадій Геннадійович дав добро. Були зміни до Державного фонду регіонального розвитку по Закарпатській області. Наш проєкт внесли туди на дофінансування і він пішов. По якій причині не пройшло нікому? Я думаю, що комусь відомо. Мені невідомо чому, але на цьому запиті по коштам, по перерозподілу, нам відмовили в коштах. Відповідно, ми були без цих коштів на технологічне обладнання. Директор агенції працював до 30 грудня, цей об'єкт в основному був би по будівельній частині завершений, і ми освоїли б всі кошти. Потім, 25 грудня, ми б погодили з Варшавою, з СТСом, що деякі роботи, такі як, наприклад, які не підпадають під від'ємні температури, як благоустрій, там інженерні комунікації, можна було по гарантійним зобов'язанням перекласти на перший-другий квартал. І Європа пішла би на це, але втрачені всі можливості. Тепер дивіться, що виходить. Не виконана програма соціально-популятивній допомозі районна. Пацієнти не отримали заклад. Перед Євросоюзом ми отримали негативний імідж і тепер треба буде вертати грант. Я пропонував вихід. 31 грудня вже виходу немає. 31 грудня вже виходу немає. Вже все. Єдине, що ще можна зробити, я не знаю, наскільки це ще можливо. Але в мене є певні рецепти, але це треба, щоб влада все-таки пішла на зустріч по тим питанням. Тому що я не знаю, якщо один раз пропонувалося, було відторгнуто, то може вони і не потребують тих рецептів, розумієте? Ну кому говорити, якщо там стіна? Якщо там, буду говорити, відкрито замовлення, розумієте? Ми стали з вами заложниками політичних ситуацій розбірок. Йдуть певні, будемо говорити, такі протистояння. Одна еліта приходить до влади, інша еліта. Чому вони не змагаються стратегічними планами? Чому вони не змагаються якості життя? А вони змагаються між собою, хто йде до влади. Це неправильно. Треба змагатися здобутками соціальними, а не якимись там політичними.